Зима завжди приходить з мокрим снігом, холодом і застає зазвичай зненацька. Нагадуємо власникам промислових територій про те, що тварин, які охороняють їх, необхідно не забувати харчувати двічі на добу і обов'язково утеплити будки, зробивши теплі матрасики з сіна або синтепону, а також прибити з цупкої тканини ширмочку, яка зберігатиме тепло в будці. Якщо ви годуєте сухим кормом, обов'язково наливайте кілька разів на день собакам теплу воду для пиття. Щиро вдячні волонтерам, які намагаються прилаштувати усе, що потрапляє під руки для зимового помешкання котів та собак без хатюк. Успіху вам у справі порятунку та прилаштування у добрі руки. Перезимуємо! Пам'ятайте, руку, яка годує собака, не вкусить, а у холоді і голоді тварини йдуть до людей і благають про порятунок і допомогу. Багато є скарг і нарікань на те, що собачки, які прийшли стерилізацію, пройшли процес адаптації, повертаються на дворові території. І ці тварини повертаються на місце того, на ті місця, де вони вже знають, де вони були. І багато звернень нарікань є на те, що нібито не треба цього робити. Я хотів би застерегти людей, які про це звертаються. Ці собачки не несуть агресії, навпаки, вони потребують вашої ласки, вашої уваги. Ці от витрати, які з бюджету, ми осознано йде міська рада на те, виділяючи кошти, це кошти з ваших податків, кошти надійшли в бюджет. З бюджету кошти видані для того, щоб цих тварин привести в необхідний безпечний стан, для того, щоб вони жили на наших територіях разом з нами. Є таке свято на календарі – День волонтера. Власне кажучи, волонтери святкують його щодня, коли вдається порятувати тварину, віддаючи їй тепло своєї душі і витрачаючи власні кошти на потреби порятунку. На відміну від центру поводження з тваринами, у них цілодобовий графік роботи. І ніхто не рахується з тим, скільки часу і сил витрачено на годування, лікування та з'ясування інших питань, пов'язаних з боротьбою за виживання чотирилапих безхатьок на вулиці, а також з паперовою тяганиною в кабінетах високопосадовців. Отож, вітаємо усіх, кому не байдуже доля безпритульних, кого Господь наділив світлим почуттям співчуття та милосердя. Здоров'я вам і наснаги, сили і перемоги у вашій боротьбі. Я думаю, що в нас є дві зоозахисні організації у місті. Можливо, це щось трошечки більше, як просто волонтер. Вони мають більше обов'язків, але вони мають і більше прав всіляких. Я думаю, що просвітницька робота – це залежить від них. У нас є дитячі садочки, у нас є багато шкіл. Приходити треба до школи, можливо, на якісь уроки, такі, знаєте, як трудове навчання, чи навіть позаурочний час говорити з дітьми, роз'яснювати, бажано б якісь буклети їм давати з правилами поводження тварин, вести роз'яснювальну роботу, що нема чого вже тих так собак боятися, якщо собака кліпсована, якщо собака адекватна. Ну, правила поведінки, так як є правила поведінки переходу дороги по світлофору на зелений світ і інші правила, так само мають діти знати елементарні правила поводження з бездомними собаками. Я не маю на увазі, що от просто побачила дитина собаку безпритульну і все, і вона має кидатися до неї і гладити. Ні, звичайно, собаки теж різні бувають, і, на жаль, бувають і інші випадки негативні. Просто знати ці правила, скажімо так, як табличку множення. Я нового нічого не відкрию, що не треба бігти, не треба махати руками, не треба кидати камінцями в ту собаку, не треба провокувати її, не треба кричати. Саме от такі ази, які має дитина знати, такі самі правила, як правила переходу. Тобто основи мають закладатися в сімейному вихованні. Так, і в сімейному, і має відіграти в цьому випадку і школа. Тож вона має бути зацікавлена, якісь уроки десь колись провести роз'яснювальну роботу, можливо, запросити когось з зоозахисної організації, запросити також когось кінологічної служби, там мені кажеться, ще краще розкажуть ці правила. І таким чином, що діти були в цьому обізнані теж. Я не знаю, чому воно до цієї пори, до речі, не проводиться. Це ж так само, як знати правила вуличного переходу руху.